znakom SA 99 903 AH, periode черного кольору з номерним знаком SA 5554 AM, власники водійте своїх автомобілів. Уваж власників автомобілів. Фольксваген срібляного кольору з номерним знаком 0443 HN, Audi срібляного кольору з номерним знаком SA 99903 AH, периоде чорного кольору з номерним знаком SA 5554 AM, власники водійте своїх автомобілів. Ось Ілюша йде. Ось Ілюша тільки йде, ми вже їдемо. Щось вони ходять прогулюються, іменинники. Бачиш, а ти переживала, ми тобі відкладити всі. Та застичь.